На Київщині розбився автобус із хасидами. Загинув один із пасажирів. Аварія сталася на 109-му кілометрі траси Київ-Одеса. Мікроавтобус «Мерседес» зіштовхнувся із зустрічним автобусом, через що опинився на узбіччі. Відомо, що у бусику їхали єврейські паломники з Умані, де проходило святкування іудейського Нового року до аеропорту Бориспіль. Водій авто рухався у правій смузі з реверсним рухом та різко отримав засліплення світлом фар зустрічного транспортного засобу. У результаті цього він різко повернув ліворуч, щоб уникнути лобового зіткнення. Однак, виконуючи маневр, правою стороною зіткнувся із зустрічним автобусом, після чого його викинуло на іншу сторону дороги у поле. Загалом же у мікроавтобусі їхали 13 пасажирів. Унаслідок аварії 45-річний іноземець загинув на місці ДТП. Як зазначили у поліції, без батька залишилось 12 дітей. Усі інші пасажири не травмувались.